Доброго ранку, 6:45, на ІТВ перші факти вівторка. Напередодні ввечері знайшли тіла ще двох українських моряків із судна «Арвін», яке затонуло поблизу берегів Туреччини в неділю. Залишається невідомою доля ще трьох членів екіпажу. Пошукові роботи значно ускладнив сильний сніг. Довелось залучати додаткову техніку, повідомили у консульстві України в Туреччині. Нагадаю, суховантаж «Арвін» затонув у Чорному морі через погані погодні умови. Хвилі сягали 6 метрів. На борту було 10 українців та 2 іноземці. Врятуватись вдалося лише 6. На фронті за минулу добу зафіксовано одне порушення мирних домовленостей. Неподалік населеного пункту Богданівка російські найманці відкрили вогонь із мінометів 82-го калібру. Про цей факт Україна повідомила представники ОБСЄ. На щастя, минулося без втрат. На Рівненщині 8-річний хлопчик в'їхав на санчатах у маршрутку. Медики, які приїхали на виклик, повідомили, що хлопчику вдалося вижити, бо він вдарився об бокову частину автобуса, а не потрапив під колеса. Дитина була при тямі, але скаржилася на сильний біль у спині. Ймовірний діагноз – трус мозку і травма хребта. Тож медики закликають батьків ретельно обирати місця для зимового катання подалі від доріг та водойм. Від сьогодні набувають чинності санкції Сполучених Штатів щодо «Північного потоку-2». Обмеження ввели проти російського трубопровідного корабля «Фортуна» та власника компанії, які намагаються добудувати газогін. Вашингтон запевнив, продовжать робити усе можливе, щоб запобігти будівництву. В уряді Німеччини заявили, що сприйняли цю новину із сумом. Прокладання газогону дном Балтійського моря завершено на 94%. Після того, як швейцарська компанія відмовилася співпрацювати з росіянами, Москва намагається добудувати газопровід власними силами. Ну, президент Дональд Трамп пом'якшить обмеження на в'їзд до Сполучених Штатів, запроваджені торік у березні через пандемію, повідомляють ЗМІ. З 26 січня на територію країни зможуть в'їжджати не громадяни США, з країн Європи та Бразилії за умови надання негативного результату тесту на коронавірус. Це стане однією з останніх дій Трампа на посту президента. Медіа, посилаючись на власні джерела, повідомили, що новообраний очільник Джо Байден це рішення одразу скасує. Інавгурація Байдена відбудеться завтра. Заходи безпеки суттєво посилять через нещодавній штурм Капітолію, а от кількість глядачів зменшить через COVID-19. На місці церемонії вже встановили ряди прапорів, що символізують американців, які не зможуть бути присутніми на інавгурації. А поки чинна перша леді Меланія Трамп звернулася до громадян з прощальною промовою. Мої дорогі американці, це була найбільша честь у моєму житті служити як перша леді Сполучених Штатів. Будьте наполегливими у всьому, що ви робите, але пам'ятайте, що насильство ніколи не може бути відповіддю і ніколи не буде виправданим. Християни східного обряду сьогодні відзначають водохреще – завершальне свято новорічно-різдвяного періоду. Цього дня люди освячують воду, яка набуває цілющих властивостей. Адже Ісус охрестився в річці Йордані. Православна церква України та греко-католики нагадують, занурення в холодну воду не очищає від гріхів. І ще до середини ХХ століття в українців не було традиції масових пірнань цього дня. У Києві не обладнали спеціальні місця для купання, адже діють карантинні обмеження через коронавірус. Влада закликала масово не збиратися для освячення води на набережних. Снігопади ж дісталися однієї з найспекотніших точок планети – пустелі Сахари. Нині там 3 градуси морозу, хоча загалом у січні температура повітря коливається біля позначки 20 градусів, а в іншу пору року може сягати 50 тепла. Зараз неподалік невеличкого алжирського містечка Нама в Сахарі поверх піску можна побачити сніг і кригу. А з іншого міста Айн-Сефра повідомляють про кучугури – метр завишки. Втім, сніг у регіоні за останні 40 років випадав тричі. У 1979, 2017 і 2018 роках. Арктичне ж повітря поступово полишає Україну, але сьогодні ще буде морозно. На заході країни температура повітря коливатиметься від мінус 5 до мінус 13. Сніжитиме. Нарешті територія України до 15 нижче нуля. Тепліше на кілька градусів буде лише на півдні. У столиці можливий невеликий сніг – 13-15 градусів морозу.